На черзі місцева кримінальна хроніка. Поліція Дніпропетровщини розшукує злочинців, які напередодні ввечері на очах численних свідків вбили людину, а потім зникли на білому мерседесі «Спринтер». Кривава розправа сталася на одній з жвавих магістралей Кривого Рогу. Спочатку група невідомих молодиків відлупцювала чоловіка, а потім силоміць затягнула його в салон мікроавтобуса. Коли транспорт із бандитами почали переслідувати очевидці, зловмисники на повному ходу викинули жертву із салону і втекли. При падінні 42-річний чоловік дістав відкриту черепно-мізкову травму і помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. Із достовірних джерел журналістам стало відомо – загиблий уродженець Азербайджану. Чи пов'язана його смерть із так званими кримінальними розбірками, в поліції ані підтвердили, ані спростували. Зараз план перехоплення знято, однак поліція оперативним шляхом приймає всі необхідні заходи для встановлення осіб, які причетні до цього злочину. Будь-яка інша інформація зараз не розголошується у зв'язку з тим, щоб не зашкодити слідству.